Під постійним вогнем росіян окупанти вже не перший місяць знищують два міста під Донецьком – Мар'їнку та Красногорівку. Людей тут ховають в городах, а ті, хто лишився, живуть у бомбосховищах або оселях тих, хто виїхав. Тут ходять, точніше їздять, здебільшого на велосипедах лише у першій половині дня. Нехитрим маршрутом. Дім, магазин, дім. У Віталія він складніший. Він ще їздить на роботу. У лікарню. Вона не працює. Розбита, але в амбулаторії завжди хтось чергує. На випадок, якщо місцеві захочуть забрати лікарняну картку. Кілька днів тому Віталій на роботі дочекався не містян, а російські снаряди. Хвилин 20 довелось лежати на підлозі. Ну, у дворі падало. Ну, от. Купа обірваних проводів. От. Людина загинула отам, от, в тому краю. Ну, в принципі, як обстріл, так у нас, звичайно, хтось гине. Буває один, буває два, буває три чоловіка. Заділюємо повністю. А чим ремонтувати? Сокол-то нету. Ні. У нього ні сокол. У цю квартиру ближче до центру Леонід переїхав у перші місяці Великої війни. Там, каже, де мешкав раніше, жити неможливо. Я там на Восточне, на п'ятому етажі був, там взагалі криша ходуном ходить. Але росіяни знайшли чоловіка і тут. Тиждень тому ударна хвиля винесла в квартирі, яку знімає, всі вікна. Неподалік приземлився величезний снаряд, зруйнувавши та побивши все довкола. Зараз заб'ємо це. Я отсюда вон матраси заділаю от досками. І тепло. А що зв'язок здається? Пока. А буде стріляти, опять проб'ють. Вони стріляють кожен день. Ні, живемо в другому місці, але тут ховаємося. Та ми тут живемо круглі сутки. Та ми ходимо покормити животних там і все. А так це буквально полчаса, час, не більше вдома буваємо. І давно так? З апреля. Потужне бомбосховище, розраховане на тимчасовий прихисток, стало постійним місцем проживання для десятків людей. Тих, хто боїться жити у власних будинках, бо половини з них у Красногорівці вже немає. Наталя в магазин за продуктами на велосипеді не їздить, боїться. Це робить чоловік. Вона ж час від часу ходить годувати птицю та тварин, які залишилися в приватній оселі подружжя. Ну, йдеш на свій страх і ризик. Постоянні обстріли, не розказуйте, постоянні днем і ночью. Це дуже рідко, там 10 хвилин перерив. Якщо тут не стріляють, значить десь ми слышимо, як зараз. Так, не у себе вдома, тут живе більшість людей. Комусь оселі розбили, хтось доглядає за покинутими. Хтось, як Наталя, може жити лише коли над головою багатотонне бетонне перекриття. Як живуть у Мар'їнці, місті за кілька кілометрів від Красногорівки, тут не знають давно. Бо й Мар'їнки, кажуть, практично немає. Її знищили росіяни. Раніше цією прямою дорогою з Красногорівки на Мар'їнку можна було проїхати хвилин за 5. Останнім часом нею ніхто не їздить. Ця дорога не просто прострілюється, вона день і ніч обстрілюється росіянами, власне, як і ці два міста в околицях Донецька. Пробуємо проїхати до Мар'їнки іншою дорогою, в об'їзд. За кілька кілометрів до міста зустрічаємо двох жінок, які якраз повертаються з розбитого населеного пункту. Пішки. Ви пішки туди ходили? Мені мужа розорвало, і він згорів. Не було похоронень. Одна голова осталась. Коли? Це в августі місяця. Боже, і ви не побоялися? Ну, а як мужа не похоронити? А як ви хоронили? Там же обстріли. Де він жив раніше, ну хата де його, в огороді. Це сьогодні, так? Да? Хороніли, так. Да. В середині літа вони всією родиною виїхали в Курахове, місто неподалік. Чоловік на початку осені планував приїхати до них. Не встиг. Скільки ще, як він, залишилися навічно у місті, не знає ніхто. Людей, розповідає Олена, на вулицях немає. Будинки? Немає, там всі будинки розбиті. Там одного будинку нема цілого. А люди? Ну, може, десь є. Вони туди не виходять. Тут у кожного своя причина, чому він залишається у містах вогню. Віталій доглядає оселю знайомої і піклується про чотирьох тварин.
Але головна причина, каже, в іншому. Може, напевно, найголовніше, ти вірю, що їх, в принципі, скоро звідси викинуть. Як на Харківському напрямку? Да, я якось в мене є така надія. Ні, не надія, віра. Віра, віра – це більше. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.